Робота, яку от я закінчив 24 лютого. Ну, типу, я 24-го дістав, думаю, треба доробити сьогодні там швиденько. І, типу, і все. Типу, більше я майстерні поки що заходити не буду. А потім подивився, думаю, ну все, от, як воно є, почалась війна, хоча я не дуже люблю так казати, що почалась війна 24-го. Вона почалась 14-го. От. І вирішив, що це робота так і залишиться. Вона була перервана нападом Росії на Україну. Вона така камені з неба. Вона і так співпадає з подіями. Це ну, як камінь полетіло у вигляді ракет. От. І я весь цей час працював над серією «Червона лінія». Це саме ті червоні лінії, які весь час в медіа особливо там чуються, що хтось перейшов червоні лінії, хтось не перейшов. Ну, тобто така гаряча така фраза. І я зробив там декілька робіт, але відправив їх на виставку. Це про будинки, про наш дім, про захист, про намагання збереження нашого будинку. І в мене у всіх роботах ця форма будинку. Я думаю, що я закінчу сьогодні, ну, в крайньому випадку, завтра вранці, і вже вона буде готова. І я не знаю, чи буду я продовжувати цю серію, тому що якось навіть не знаю. Ідей багато, не вистачає часу. Насправді ідеї, як завжди, більше, ніж пасти в ручках. Тому